активізувався. Десятки ракетних атак по Дніпру та області тільки за останній місяць. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення 50 територіальних громад регіону зазнали руйнувань. Понад 10 тисяч житлових будівель на Дніпропетровщині зруйновані або пошкоджені. З них 1693 – це багатоквартирні будинки, 8556 – приватні домогосподарства, 49 – гуртожитки. Як отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно? Про які юридичні тонкощі важливо знати постраждалим? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь. Разом з гостею моєї студії – це директорка департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валерія Гаркуша. Пані Валерія, рада вас бачити. Вітаю. Доброго дня. Досить таки об'ємну і актуальну тему маємо сьогодні для обговорення. Тож, на яку компенсацію від держави можуть розраховувати люди, чиї помешкання зруйновані чи пошкоджені? Ну, по-перше, ми повинні розділити два поняття – пошкодженого майна і зруйнованого майна. Пошкоджене майно в нас в цю категорію підпадають ті помешкання, в яких вціліли місця загального користування. Тобто це квартири, в яких вибило вікна, або пошкоджені двері, або ще якісь руйнування, там, можливо, там дах зачеплено, чи такі невеликі руйнування. Це категорія пошкодженого майна. Вона теж поділяється на дві категорії – категорію А і категорію Б. Я до цього повернуся згодом. І зруйноване майно – це коли від квартири або будинку нічого не лишилося. Це трошки інша історія. Тому щодо пошкодженого майна, можу сказати, що завдяки державній програмі «Єврозвідновлення» в нас мешканці можуть отримувати допомогу від 200 до 500-600 тисяч гривень на відновлення свого майна. Якщо це зруйноване майно, то громадяни можуть отримувати компенсацію в виді грошової допомоги або у вигляді сертифікату на отримання нового житла, нового помешкання. Скільки родин в області отримали такі сертифікати, такі компенсації з того часу, як запрацювала програма «Єврозвідновлення»? Ну, можу сказати, що у нас нараховано з початку роботи цієї програми 2497 заявок відпрацьовано на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. І в нас вже сформовано в області 28 сертифікатів на загальну суму більше 61 мільйона гривень і сформовані 4 заявки по грошовим компенсаціям на більш ніж 8 мільйонів гривень. Скільки людей подали заявки і чекають на свої виплати? На сьогодні ще в нас не оброблені 46 заявок по зруйнованому майну і 389 по пошкодженому майну. Це зараз в обробці, знаходиться в програмі, вони проходять певну процедуру. Не можу сказати, скільки буде позитивного вирішення, тому що це вже все йде на розгляд комісії. 8 липня росіяни здійснили масовану комбіновану атаку по Україні, зокрема обстріляли Дніпро та область, цивільну інфраструктуру. Які масштаби руйнувань та пошкоджень? Щодо житла, в місті Дніпро в нас пошкоджено 7 будинків, які належать до комунальної форми власності, пошкоджено 8 будинків ОСББ, в Кривому Розі пошкоджено до 5 будинків. Це різні цифри по склінню, по дахам, по вхідним групам, тобто, ну, пошкодження є з такими, можна сказати, пошкодженнями, не руйнуваннями 8 липня.
За 10 днів до цього, 28 червня, російська ракета влучила по багатоповерхівці прямо у середмісті Дніпра. Знищено 4 поверхи будинку. Скільки людей, помешкання яких зруйновані повністю чи пошкоджені, звернулися вже з відповідними заявами про відшкодування? На відшкодування зруйнованого майна є 5 заявок на сьогоднішній день і одна заявка на пошкоджене. Це підтверджені заявки. От скільки часу доведеться чекати людям, щоб отримати компенсацію, і, власне, від чого залежить ось цей термін очікування? По-перше, час залежить від того, як якісно підготували люди документи. Тобто, перша, сама основна задача людини – це надати документи на право власності. Тому що звернутися має право тільки власник. Якщо з власністю не все гаразд, то ця процедура може затягнутися. Тому я, користуючись нагодою, хочу знову звернутися до наших співгромадян, щоб все ж таки ми живемо вже третій рік у війні, ми просимо, щоб люди все ж таки привели до ладу свої документи. Тобто, якщо це там спадок, якщо це купівля-продаж, якщо ще щось, щоб люди все ж таки привели до ладу свої документи. І від цього буде залежати швидкість оброблення комісіями цієї інформації. Пані Валерія, значних руйнувань зазнав житловий сектор і в ніч на 1 липня. Російська армія поцілила по Дніпру балістикою. Які тут масштаби руйнувань, скільки будинків пошкоджено, скільки людей вже звернулося з заявками про відшкодування? Отримано 62 заяви в систему, вибито вікна в 16 багатоповерхових будинках і пошкоджено 38 приватних житлових будинків. З різною ступінню руйнування. Пропоную більш детально розібрати процедуру звернення. От перше, що необхідно зробити людям, у яких зруйноване чи пошкоджене помешкання, і далі розкажіть покроково. Саме перше – це загрузити собі застосунок «Дія». В «Дії» є відповідне поле зробити заявку, якщо у вас пошкоджене або зруйноване майно. Залишити заявку в «Дії», підгрузити документи і надати актуальний номер телефону і чекати, коли з вами зв'яжеться комісія. Комісія автоматично, ця процедура проходить в відповідній системі. Комісія обробляє цю заявку, збирається, виходить на місце за відповідною адресою, складає відповідний акт, виписує чек-лист. Чек-лист – це документ, в якому зазначається ступінь пошкоджень. Тобто, якщо це вікно, якщо це там двері, якщо це відкос, тобто все це комісія розраховує в цьому чек-листі відповідно нормативних актів і постанов Кабінету міністрів України, вже розроблені універсальні формули, в які комісія просто підставляє ці дані, ширина, длина, висота. Тобто все автоматично прораховується. І це автоматично прораховується. Так, розроблена така універсальна формула. І потім комісія на підставі цього чек-листа, вона вже виносить рішення щодо вартості, скільки буде вартувати оновлення цього помешкання. Чи є тут якісь обмеження, хто не може отримати кошти за програмою «Є-відновлення»? Так, обмеження у нас є. По-перше, це у нас є встановлення факту, тобто у нас, якщо недостовірні дані вказані в заявці, ми знаємо такі вже випадки, коли люди намагались не зовсім чесно підходити до цих моментів, вибивали самі собі вікна і казали, що це внаслідок прильоту. Але ж в комісії компетентні люди знаходяться і вони можуть
зрозуміти, визначити, да, що це після прильоту, чи це люди самі зробили, тобто недостовірна інформація. Якщо об'єкт нерухомого майна знаходиться на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих, ну, дякувати Богу, в нас в Дніпропетровській області такого немає, але активні бойові дії у нас є, приклад, це Нікополь. Тобто мешканці Нікопольщини поки що не можуть розраховувати на відшкодування збитків. Їх немає в програмі, так, не береться заявки. Якщо пошкоджене ліквідовано в повному обсязі, наведу приклад, якщо в нас дуже потужно працюють органи місцевого самоврядування, вони не чекають, коли люди звернуться до держави. І в нас дуже багато прикладів, і дуже часто органи місцевого самоврядування самостійно виходять і самостійно лагодять людям помешкання. І це факт, і дякувати їм за це. Тому, якщо людині вже вставили вікна за рахунок міста, наприклад, так, і людина все одно хоче отримати ще компенсацію, то вона вже не може повторно звернутися, щоб поставте мені ще одне вікно, воно вже стоїть, ну, скажімо так. Але бувають і такі факти? Так, да. Всяке буває. Якщо у нас пошкодження об'єкту було до воєнного стану, тобто і такі факти були, пошкодження об'єкта внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації, не є цим наслідком. Тобто, якщо це там побутові там якісь пошкодження, там, я не знаю, вибух газу, наприклад, буває такі, да, у нас історія, то ця історія зрозуміло, тільки заходить. Пошкодження, да, спричинені. Ну, якщо об'єкт не був пошкоджений, розташування пошкодженої квартири в багатоквартирному будинку, в якому пошкоджені місця загального користування житлового будинку, тобто це мається на увазі, ми зараз кажемо не про зруйноване, ми кажемо про пошкоджене майно. Тобто, якщо людина подала заявку на відшкодування як пошкодженого майна, але в будинку місця загального користування пошкоджений також, нема під'їзду, наприклад. Квартира вціліла, а під'їзду нема. І такі випадки були по Україні. Їм треба звертатися за іншою програмою. Тобто за не можуть вони подати таку заявку. Значить, якщо людина відкликала заяву, таке теж буває, люди відкликають свої заяви. Якщо немає відсутність інформації про об'єкт в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це теж, про що я казала, про документи. Якщо це повторне звернення після прийняття рішення про надання компенсації, тобто окрім випадків, якщо коли об'єкт був повторно пошкоджений. Тобто вже отримали і ще хочемо, то ні. Невідповідність умовам надання компенсації. Ну, досить об'ємне питання, да, досить об'ємна відповідь. Є ще такі додаткові підстави для відмови. Це встановлення факту отримання заявником грошової чи матеріальної допомоги для проведення ремонтних робіт від українських чи міжнародних організацій, благодійних або органів. Тобто, якщо людина вже отримала допомогу, повторно вона не може звернутися. Так. І відсутність інформаційних повідомлень від заявника з доданими фотоматеріалами, а також акта комісійного обстеження або технічного обстеження. Дякую вам за детальну відповідь. Поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Деякі з них ми вам покажемо і озвучимо. Тож, перше запитання. Впродовж якого терміну я маю витратити всю суму та зробити ремонт? Чи є тут якісь обмеження? Так, у вас є обмеження, це 12 місяців. Тобто протягом 12 місяців ви повинні витратити кошти на ваш ремонт. Якщо ви їх не витратили або вони у вас лишилися на карті, то вони повернуться назад в державу. І ще одне запитання. За програмою «Є відновлення» на ремонт пошкодженої внаслідок ворожої агресії квартири отримав 200 тисяч гривень. Цих коштів не вистачило. Чи можу я розраховувати на додаткову суму компенсації? Думаю, що ні, тому що це буде повторна заявка, якщо немає повторних пошкоджень.
І ще одне запитання. Як подати звіт за витрачені кошти у застосунку «Дія», впродовж якого терміну, і що буде, якщо цього не зробити вчасно? 30 робочих днів з дня завершення будівництва будинку або садибного типу, або садового дачного будинку за рахунок коштів компенсації потрібно подати повідомлення про завершення будівництва одним із засобів в порталі «Дія». Тобто ви в «Дії» повинні це зробити. А у разі неподання повідомлення про завершення будівництва протягом 18 місяців після зарахування залишку коштів компенсації на спеціальний рахунок здійснюється обов'язкова верифікація протягом 30 календарних днів з дня закінчення 18 місяців після зарахування залишку коштів. Тобто можуть кошти забрати. Пані Валерія, люди запитували про те, от що робити, якщо суму виділили меншу, на їхній погляд. Так, ви відповіли, що інакше бути не може, якщо ситуація протилежна, тобто залишився надлишок. Чи треба його повертати, якщо так, то кому і як? Цей залишок, він залишається на картці. І по закінченню терміну, тобто цієї картки, тобто 18 місяців, так, вони повернуться автоматично. Тому що я хочу наголосити, що гроші надаються на картку, яку окремо потрібно, ми до цього повернемось, окремо потрібно забрати, ви не можете зняти кошти з банкомату. Ви можете їх витратити безготівковим засобом в магазинах на будівельні матеріали або на замовлення певних послуг. Так. І, тобто ви не зможете... Перелік цих магазинів, він визначений? Так. І де з ним можна ознайомитися? Так. В інтернеті «Дія», є відновлення. Ми заходимо, ми бачимо, по-перше, перелік всіх банків-партнерів, які є і працюють. Ви можете відкрити там картку, звернутися до банку онлайн або прийти до банку, відкрити таку картку. І на тому ж порталі ви можете ознайомитися з переліком підприємств, магазинів, в яких ви можете придбати ці матеріали, свої будівельні матеріали, які вам потрібні для цього. Це дуже важливо розуміти, що не будь-де це можна зробити конкретно. На базар не можна. І наступна тема – зруйноване внаслідок ворожих атак житло. Якою може бути сума компенсації і від чого вона залежить? Хто її визначає? Визначає також комісія. Там трошки інший механізм розрахунку. Він трошки важкіший, тому що все ж таки це інші суми на компенсацію по зруйнованому майну. Потрібне технічне обстеження будинку, тобто комісія все одно виходить, все одно фіксує, заносить до РПЗМ, це у нас реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, все заноситься в РПЗМ. І обчислюється відповідно району міста, року будівництва будинку. Ну, тобто там дуже багато факторів, ці фактори всі компетентні члени комісії в районних адміністраціях знають. Дуже складна знають. Процедура. Процедура непроста, да, але вона така сама, як і по пошкодженню, просто трошки складніша. Людина може отримати сертифікат, а може отримати кошту на самостійну відбудову. Вона так сама обирає один із варіантів, правильно? Так, людина сама обирає, що їй цікавіше буде. Сертифікат просто буде діяти трошки довше. Впродовж якого терміну діє сертифікат і впродовж якого часу необхідно витратити кошти, якщо людина збирається сама відбудовувати своє помешкання? Відбудова у нас 18 місяців, а сертифікат трошки довше діє, 5 років. Власне, знову ж таки, якщо людина не згідна з тією сумою, яку визначила комісія, чи може вона якось вплинути на ситуацію, якщо йдеться саме про розмір сертифікату або про ті кошти, які виділяються на відбудову самостійно? Так, можна оскаржити, через суд.
Є певна процедура, вона розписана у відповідних постановах. Все одно люди будуть звертатися за юридичною допомогою. І процедура чітко розписана в постановах, тому так, оскаржується. Ну і останнє запитання, куди можуть звертатися люди, щоб отримати консультацію з усіх тих питань, які сьогодні ми тут обговорили з вами у студії? В нас, по-перше, в кожному місті Дніпрі, давайте скажемо так, і в великих містах є районні адміністрації. А при кожній районній адміністрації є відповідні комісії, тому можна звертатися в районні адміністрації для отримання більш детальної інформації. Можна звернутися до ЦНАПів. В ЦНАПах є відповідні фахівці, які хоча б направлять людину, куди їй йти. Все одно заявки можна було раніше подавати через ЦНАПи, але через Дію це бистріше. Тому там же ж в ЦНАПах можна і отримати інформацію, де люди можуть отримати безкоштовну юридичну допомогу з приводу, наприклад, таких випадків, коли не все гаразд з правом власності. Тобто є такі нюанси, от по інститутській 24 були такі випадки. І ще у нас таке питаннячко щодо будинків ОСББ. То я хотіла б наголосити про те, що в державі є програма, називається «Фонд енергоефективності «Віднови дім». Вона працює з листопада 2022 року і діє за фінансуванням Європейського Союзу, за якою ОСББ можуть отримувати кошти на ремонт пошкоджених внаслідок російської агресії багатоповерхівок. І фонд енергоефективності надає ОСББ фінансування у формі гранту, який виплачується на безоплатній і безповоротній основі у розмірі 100% вартості будівельних матеріалів та обладнання, необхідних для їхнього здійснення. Тобто є відповідні в органах місцевого самоврядування департаменти, то можна звернутися туди для того, щоб узнати про цю програму. На жаль, вичерпали ми ефірний час. Дякую вам, пані Валерія, за вичерпні відповіді і за роз'яснення. Але наостанок хочу запропонувати вам бліц. Трішечки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Починаємо. Як любите розпочинати свій день, робочий день? Мій робочий день розпочинається з огляду всіх чатів робочих, тому що потрібно подивитися, де є вода, де тепло в зимовий період. Не дуже люблю, але потрібно. Ну, а вихідний? А вихідний дуже люблю починати ранок з приготування сніданку для своєї маленької донечки. Ваші улюблені місця у Дніпрі, де ви любите бувати, відпочивати? Навесні дуже люблю ходити в Дієт на Сакури. Восени – це парки, сквери Дніпра. Влітку – це набережна, а взимку – центр міста. Улюблене місце в Україні, куди ви завжди раді повернутися і чому? Львів, тому що там народилась моя донечка. Чи є у вас якесь хобі, захоплення? Раніше було багато, а зараз немає, не вистачає часу, все забирає дитина. Це приємні хлопоти, я можу вам сказати теж, бо я мама донечки. Які якості в людях цінуєте найбільше? Чесність, порядність і чувство гумору. Чого ніколи не зможете пробачити? Зраду. Про що мрієте зараз? Зараз мрію про мир і перемогу України. Про це сьогодні мріє кожен з нас. Будемо робити задля цього все можливе. Я нагадаю, директорка департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валерія Гаркуша була гостею моєї студії сьогодні. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».